Волинь знову оплакує героя. У бою з рашистськими окупантами загинув житель села Поліська Старовишівської громади Руслан Волох. Як повідомили на сторінці селищної ради, чоловік загинув 11 березня 2023 року в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. Останній бій прийняв біля села Граниківка Куп'янського району Харківської області. Про дату, час зустрічі та поховання героя повідомлять додатково. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою.